Так розпочався День знань у третій школі. Тут цього року набрали аж 6 перших класів, а це 170 учнів. Окрім цього, заклад змінився на краще. Тут стало набагато комфортніше за рахунок програми децентралізації та підтримки міської влади і народних депутатів України. Це підтверджують і самі діти, які охоче йдуть здобувати знання. Школа так помінялась, стала дуже красива. Дякую вчителям большое, що вивчили, хорошо підтягнули англійський язик, математику, всі, отлично. Увидели, наконец-то, учительницу, уже клас хочеться увидеть. Хочеться нові предмети вивчити, хочеться побыстрее делать домашнє задання. За час літніх канікул ніхто з вчителів та технічного персоналу не відпочивав, зауважила директор Олена Яковчук. Адже роботи було багато, як усередині будівлі, так і зовні. Зроблено насамперед заміна асфальтового покриття, яке ви всі бачите, в якому давно потребувала наша школа. Зроблено ремонт трьох коридорів, трьох поверхів старої будівлі школи. І за рахунок цього здійснено оптимізацію шкільної кабінетної бази, яку ми з батьками планували протягом трьох наступних років. Тобто всі адміністративні технічні приміщення перенесено із великих в менші на перший поверх. І за рахунок цього відкрито класи на другому поверсі школи. Завдяки цьому четверті класи з цього року будуть також навчатися в першу зміну. Народний депутат України Сергій Березенко спільно із міським головою Владиславом Матрошенко подарували закладу монітори, які так потрібні для проходження тестування. Цього року з бюджету розвитку на школу номер 3 було виділено більше 3 мільйонів гривень, тоді як загальний фонд закладу склав майже 502 тисячі гривень. За інформацією управління освіти міської ради, цього року у Чернігові за парти сіли 27 тисяч 800 учнів.